Олег Ляшко, Радикальна партія. Адам Іванович, зараз на трибуні голова Вищої ради юстиції. Я думаю, що по темі задавати питання щодо діяльності суддів і функціонування судової системи. Шановний пане голово, от зараз наші слухачі написали мені таку смс-ку, просять звернутися до вас. Щодо діяльності судді Рівненського районного суду Рівненської області Сизоренка, який за хабарі садить людей в тюрму і придумує кримінальні справи. Прошу вас вважати це моїм депутатським запитом, доручити організувати перевірку Вищої ради юстиції по фактах діяльності цього судді і за наявності підстав зробити подання про звільнення судді Сизоренка із займаної посади. Дякую. Колега Ляшко, це називається телефонне право, яке заборонено в нас. Я ставлю на голосування постанову Верховної Ради України про звільнення суддів, реєстраційний номер 10510. Прошу голосувати. За 255 прийнято. Реєстраційний номер 10510-1.